Шановні українці, бажаю здоров'я. Зараз 9 година ранку, 18 березня 2022 року. І ми на один день стали ближче до перемоги. Хочу розповісти про плани гуманітарних коридорів на сьогодні, 18 березня. Погоджено 9 гуманітарних коридорів. Донецька область, з міста Маріуполь до міста Запоріжжя. Колона автобусів з бензовозом продовжила рух селища Василівка. Після 9 ранку з міста Запоріжжя виїжджає друга колона автобусів. Маріупольців, яким вдалося вирватися з міста, будемо перевозити з Бердянська до Запоріжжя. Тим, хто, на жаль, йде пішки, буде організована допомога в місті Мангуш. Сумська область, з міста Суми до Полтави, з міста Тростянець, з міста Лебедин, з міста Конотоп, селище Краснопілля, селище Велика Писарівка до Полтави. Харківська область. Планується доставка гуманітарної допомоги до міст Балаклея та Ізюм. Опрацьовуємо на завтра маршрути для доставки гуманітарної допомоги до міст Херсонської та Луганської областей. Нагадую, номер гарячої лінії Національного інформаційного бюро, яке запрацювало від учора при Міністерстві реінтеграції 1648 та 044 287 81 65. Ця гаряча лінія розрахована для первинного збору інформації та комунікації з постраждалими. Лінія також функціонуватиме в месенджерах. Прошу, у кого є запитання, хто хоче отримати інформацію про загиблих, зниклих безвісті, військовополонених, незаконно утримуваних Російської Федерації, у тому числі і мирного населення, дзвоніть, і ми будемо допомагати. Тримаємося, бережімо один одного, все буде Україна.